позбутися кліток для тварин на фермах. Петицію з такою вимогою до Євросоюзу подали екоактивісти. І вона зібрала понад 1,5 мільйона підписів, тож потрапила до обговорення до Європейського парламенту. Як у Брюсселі збираються реагувати і чому у таких дискусіях часто згадують Україну, розкаже Олена Абрамович. Закінчить епоху кліток. Рух з таким гаслом кілька місяців набирає обертів у Євросоюзі. На фермах ЄС наразі у клітках тримають 300 мільйонів тварин. Серед них 180 мільйонів курей, 112 мільйонів кроликів, 40 мільйонів качок та гусей, 12 мільйонів телят та 10 мільйонів свиноматок. Умови, в яких вирощують цих тварин, настільки обурили жителів ЄС, що петицію з вимогою заборонити клітки підписали громадяни 18 країн Євросоюзу. А Європарламент виніс проблему на обговорення. Я порівняв цю ініціативу із забороною рабства. Колись, багато років тому, були сумніви, чи можливо це втілити в життя, але це сталося. І ми маємо діяти. Звісно, ЄС повинен розробити чітку дорожню карту для переходу на фермерство без кліток. І я вважаю, нам це під силу. Наразі єдиною країною Євросоюзу, де вже відмовилися від кліток у фермерстві, є Австрія. Проте після переходу на таке відповідальне до тварин ставлення, обсяги виробництва в країні скоротилися на 60%. Фермери не витримали конкуренції з іншими європейськими виробниками. Крім того, чимало дешевих яєць та курятини надходять до країн ЄС із України. Ми маємо всі перейти на таке виробництво і не слід продавати клітки в Україну. Я там був, вони досі не дотримуються жодних умов щодо благополуччя тварин. Це призводить до зниження цін у ЄС та ускладнює життя нашим виробникам. Тому для імпорту треба зробити такі самі стандарти. Змусити всіх, хто хоче завозити продукцію до ЄС, перейти на етичне виробництво буде непросто, зауважують у Брюсселі. Можна наштовхнутися на санкції з боку Світової організації торгівлі. І тоді, як у країнах блоку справді є запит на так звані органічні м'ясо та яйця, їхня ціна значно вища, і це окремий клас продукції для тих, хто може собі це дозволити. Примусовий перехід на нові стандарти може стати нищівним для європейських фермерів. Необхідно подумати, як уникнути скорочення виробництва, бо вартість обладнання землі робочої сили означатиме зростання вартості виробництва. Звісно, про благополуччя тварин треба думати, і ми закликаємо до цього. Але я проти радикальних змін. Ми маємо підтримати фермерів. Почати можна хоча б із заборони тримати у клітках курей, що несуть яйця, вважають чеські політики. Таку ініціативу Чехія має реалізувати до 2027 року. Міністри сільського господарства Євросоюзу, як і євродепутати, вже обговорили проблему. І останнє слово або ж рішення – випускати тварини з кліток на фермах ЄС чи ні – за Єврокомісією. Оголосити його мають на початку червня. З Брюсселя Олена Абрамович, Європейське бюро телеканалу «Індар».